чому за парковку нормально 300 гривень сплатити, а якщо ти порушуєш закон про мову, то це вже ненормально. Ну, так це ж понятно, це ж село. Кожна мова — це певний світогляд. Українською там ми кажемо лікарня, бо ми лікуємо людей, а російською ми кажемо больниця, бо там болеють. Вітаю, мене звати Лена Шуліка, я з Vox Україна, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. І сьогодні ми говоримо з Андрієм Шимановським, блогером, який допомагає українцям прокачувати свою мову. Андрію, вітаю. Вітаю вас. Давайте розпочнемо із такого поширеного міфу. Ще всього лише півтора роки тому можна було почути, що українська для села – а російська – це для міста. Не могли б ви розказати, звідки цей стереотип взявся і як з ним зараз працювати? Насправді, я ще цей вираз чув під час повномасштабного вторгнення в Чернівцях. Мені таксист розповідав про це, от він говорив зі мною російською, так мотивував свою російську тим, що, ну, так це ж понятно, це ж село. Село приїхало, говорить тут на там. Та ось власне, тобто, це справді доволі поширена історія. Ну звідки це взялося? Ну, передусім на тлі приходу більшовиків до влади на початку, в першій чверті 20-го століття. Ось коли почали в перші 10 років більшовики запроваджувати таку політику українізації, тобто вони підтримували ніби українську в перші 10 років, ось, і намагалися створити певний образ українства як людей таких більш сільських, які там на городі, неосвічених, неграмотних, неписемних, от, але з шароварами, салом і так далі. Тобто це почалося ще тоді, ось, а потім прийшов вже Сталін, і там все навпаки. Тобто вже він повністю вирішив знищувати українство, все українське і так далі. Але зародилася ця історія, на мою думку, десь там. Можливо, ще раніше, можливо, за царя, я чогось не знаю. Але я точно пам'ятаю про ось такий історичний факт. Як з цим зараз працювати? Які аргументи людям, які послуговуються цим міфом, якими аргументами їх бороти? Ага. Слухайте, бороти цей аргумент, ну, треба подумати. Треба подумати, що я тоді казав цьому таксисту. Ну, насправді, це системний підхід. Я думаю, що щоб повністю викорінити ось цю історію, нам ще потрібен час. Тому що, крім того, що тоді більшовики там розвивали ось це уявлення, що Україна – це село, так, вони і справді вбивали інтелігенцію. Тобто, справді вбивали наших письменників, мовознавців, філософів, людей, які могли творити більш урбаністичне уявлення про нашу країну. І вбили величезну кількість, цілі покоління. І нам сьогодні треба і справді час, щоб трошки надолужити, так, можливо, десь ось ці позиції. От. Крім цього, просто для мене це настільки очевидно, що це суцільний фейк про мову села, і я думаю, так, як би це говорити? Тобто, я думаю, що потрібно проводити більш таку просвітницьку роботу, використовуючи різні виразні засоби на кшталт там проведення різних курсів, створення контенту, який буде теж розвінчувати, власне, такий міф. Тобто, спілкуватися через діалог. Ось. Я би не сварився. Я взагалі, коли от мене починаються якісь там такі ситуації, та я не намагаюся навіть дорослу людину в цьому переконати. Якщо це особисто мій підхід, пробачте, це не ейджизм, але я знаю, що якщо я почну витрачати свою енергію на те, щоб переконувати людей, які сформовані в Радянському Союзі, які глибоко вірять в ці ідеї, я просто
втрачу найціннішу цільову аудиторію – це діти. Тобто я навіть не витрачаю на це сили, я не намагаюся з ними сперечатися. От як є, так і є. Хто хоче змінитись, будь ласка, приходьте, поговоримо, я вам щось покажу. Ось. А от працювати з молодою аудиторією – це мій підхід, бо я в цьому бачу сенс, це наше майбутнє. Ось, якби я з усіма сварився і щось доводив би, ну я не знаю, наскільки б мене вистачило. Тобто я взагалі так і не намагаюся там дорослих людей змінити в цих питаннях. В одному з попередніх інтерв'ю ви говорили, що зараз багато людей, які спочатку повномасштабного почали переходити на українську, почали давати задню. Угу. Що, на вашу думку, має змінитися в суспільстві, щоб такого не відбувалося? Як заохочувати людей говорити українською? На мою думку, в людей просто немає потреби вивчати українську мову. Наприклад, коли люди зараз змушено переселялися в Європу, в різні країни, там, щоб влаштуватися на роботу, тобі треба знати там, чи в Німеччині німецьку, чи у Франції французьку, бо інакше ти просто не зможеш там існувати. Ніяк. І люди що роблять? За 2-3 місяці вивчають там на якийсь мінімальний рівень, здають іспит, і тоді їх беруть на роботу. Чому? Бо є потреба. А ми тут можемо вести бізнес, і, ну, і ніяких проблем. Ми можемо працювати в сфері обслуговування. І глобально немає закону, ну, тобто немає виконавчої влади, яка би карала людей, які не знають рідної мови. Так, ну карала, це я зараз дуже, може, грубе слово обираю, але я маю на увазі, ну хоча б там зауваження. Дати направлення на курс, де ти будеш вивчати мову. Зрештою, якщо там це тривалий час не виконується, ну якийсь штраф, хоча б в 300 гривень. Чому за парковку нормально 300 гривень сплатити, а якщо ти порушуєш закон про мову, то це вже ненормально. Так, тобто я б хотів трошки більш таких активних дій від влади у цьому питанні. І тому, на мою думку, просто немає потреби. Розумієте, перейти на мову – це складний процес, який вимагає багато ресурсу, який вимагає багато внутрішніх змін. Ось, і... Власне, поки не буде ось нагального питання, то в нас не будуть зміни суттєво відбуватися. Патріотичні ідеї, які мотивували людей на початку повномасштабного вторгнення переходити, вони потрошки так вщухають. Це органічний процес, я знав, що так буде. Я просто от собі прогнозував, коли. Я думав, півроку і все. Прямо все. Ну, далі люди вже не будуть тільки на патріотичних ідеях переходити. Трошки більше, мені здається, це протрималось. Ну, майже рік так, ще я чув, що є. А зрештою вже багатьох людей втрачається мотивація. Якщо десь виникає дискусія щодо важливості української мови, якими особисто ви аргументами послуговуєтеся для того, аби довести важливість спілкування українською в побуті? Угу. Не лише на державній службі або що. Угу, угу. Ну, дивіться, тут багато є причин, так, але передусім я почав би, що кожна мова – це певний світогляд. Так? Те, як ми називаємо речі, те, як ми їх зрештою собі візуалізуємо, уявляємо, так, це залежить від того, які слова ми підбираємо. Тобто, от завжди такий є актуальний приклад, що, умовно, українською там ми кажемо лікарня, бо ми лікуємо людей, а російською ми кажемо больниця. Ну, ми не кажемо, але вони кажуть больниця, бо там болеють. Да, болеть, ну там чи як воно, та? Ось, і багато, словом, є ось подібних прикладів, коли, ну, наш світогляд, він просто, мова транслює ментальність народу. Те, як ми вирішили підбирати слова, те, як ми вирішили це позначати, воно говорить про нас. Це є наш ментальний код. Тобто, і він впливає на, скажімо, як на мене, впливає на те, які ми вчинки можемо робити десь, те, як ми дивимося на цей світ, ось, певною мірою, так? Ну, крім цього, як я зараз згадав, це дуже сильний культурний рушій, так? Якщо ми просто подивимося на наших сусідів-поляків, так, в яких повна монополія на польську мову, ну, хтось там трошки німецькою, старше покоління трошки ще знає російську, але загалом поляки розуміють саме польську найкраще. І подивіться просто, як у них розвивається публічна сфера, які у них охоплення. А населення в нас майже однакове. Тільки, скажімо, для польських артистів там мати по 100 мільйонів під кожним другим кліпом,
Та це нормально. Я просто переглядаю, я багато слідкую за ними і трошки заздрю, що є ось така монополія, і в них настільки класно розвивається просто цей медійний ринок. Ось, ну, це вже величезний вплив, так? Ось, а у нас багато людей просто, ну, не звикли слухати українську, та, бо, ну, так простіше там, чи їм не подобається, є певні уявлення, нав'язані століттями, та, ось, і у нас через це і перегляди страждають, відповідно, коли менше переглядів, артистам нема за що знімати новий контент і так далі. Ну, ось. Крім цього, це питання безпеки, знову ж таки, інформаційної безпеки. Якщо ти читаєш російськомовні джерела, ти значно з більшою ймовірністю можеш потрапити під якийсь пропагандистський вплив. Тобто це питання безпеки. Також жодна армія світу не може бути та двома мовами. Тобто питання наказів – це дуже, це як в юридичній сфері, там дуже точно потрібно формулювати накази, і вони всі прописані. Тобто для армії теж потрібна одна мова, принаймні для наказів, так, не для побутового спілкування, але щоб армія функціонувала, для цього теж треба мова чітка і структурована. І для цього теж слугує українська. Словом, тут насправді дуже багато є причин, передумов, ось, і про це можна, там, мені здається, якусь цілу лекцію читати про причини і так далі. Я проводив курси на початку повномасштабного і щоразу кожного учасника запитував, яка ваша мотивація. Ось. І ви знаєте, дуже різні погляди. Ось. Але я дуже так запам'ятав собі, як пані от десь другий місяць повномасштабного, вона в Миколаєві проживає, ось, і працює лікарем. Ось, і вона працювала в військовому госпіталі на той момент і лікувала наших поранених хлопців. І вона просто, от її глибоке усвідомлення, що те, що роблять з нашими хлопцями російською мовою, та вона хоче від цього відмежуватися, хоче змити просто це з себе. Тут виключно ось така емоційна прив'язка і все. І вона от вже на курсі, вона переходила, ось робила кроки, попри на величезне навантаження на роботі, вона емоційно не могла в собі вже, ну, бути подібною до ворога. Якщо у нас є чим відрізнятися, так? Тобто дуже різна мотивація в людей. Ось тому отак. В одному з наших попередніх подкастів ми говорили з актрисою Ірмою Вітовською, і вона казала, що під час створення перших українських ситкомів було дуже важливо створити український сленг, бо до цього він існував російською. В одному з ваших дописів в Інстаграмі ви писали про те, що багато популярних українських сленгових слів насправді походять від кримінального жаргону. Що є словотвором сленгу зараз і чи змінюється він якось? Дивіться, насправді він змінюється, тому що, ну, сленг – це дуже стихійна історія, так? Це мова вулиць, це справжня мова людей, молоді, яка формується в певних соціальних групах, так? Тобто, там, працівники різних сфер мають свій сленг. Ось. Я помічаю, що сьогодні дуже активно розвивається сленг айтівців, і це пов'язано з впливом, так, англійської мови на їх роботу. Ось. І вони між собою там створюють такий англомовний трошки сленг. Якщо казати зараз теж у військових, є свій сленг, тобто теж вони різну зброю називають по-різному і десь це використовують в цілях там засекречення чи щось, так? Тобто в них розвивається свій сленг дуже активно. Ось, щось там, я знаю, ще з 90-х там лишилося, що просто органічно, ну так було, та? От, і... Ну і ще такі основні, ну знаєте, багато дуже неологізмів ми вигадали, ну не вигадали, а просто зафіксували теж на початку повномасштабного, все, що пов'язано з війною, так, можливо, пам'ятаєте там оці за три дні, так, що там було, господи, зараз, ну словом, ось, пригадаю, словом, такі речі теж пов'язані просто з тим, що відбувається в країні, і мене тішить, що загалом це український сленг, так, тобто його багато теж розвивається саме унікального. У своїх відео ви багато пропрацьовуєте якісь популярні помилки в українській мові, але один із надзвичайно шкідливих стереотипів, що, мовляв, я краще не буду українською взагалі говорити, ніж говорити неправильно. Угу. Як, на вашу думку, розвивати культуру української мови, але все ж стимулювати перехід на неї з російською, хоч і з помилками?
Ага. Так, це справді дуже популярна проблема, коли серйозні люди, там підприємці, все життя говорили російською, всі знають їх так от як класних людей, а тут їм треба буде помилятися. І вони думають, що вони від цього стануть гіршими людьми. Але ж насправді людина – це сума вчинків. Сума того, що людина робить безпосередньо, так? І помилки – це дуже така тимчасова річ, якщо є мета, заговорити та більш правильно. Ось. І загалом, от в цьому контексті, якщо раніше у нас був суржик через те, що люди переходили з української на російську, тому що це було престижніше, там, приїжджаючи в Київ, ну, треба вже вивчити російську, це моя історія. Тобто я вчив її на першому курсі, так, про це можемо поговорити, якось, та я її вчив, бо треба було зніматися в кіно. Ну, я тоді мав таке розуміння, що, ну, треба, то треба, будемо вчити. Ось. І суржик утворювався саме, скажімо, в бік російської. Зараз суржик у нас трошечки видозмінюється, бо люди навпаки переходять на українську з російською. Відповідно, сьогодні навіть ставлення до цього суржику більш позитивне, бо він спричинений правильними, хорошими змінами в український бік. Ось, і тому теж вже це не так погано, як то кажу, не так зашкварно, якщо ти навіть і помиляєшся, і десь використовуєш суржик. Багато теж залежить від людей, які там вже знають українську, бо не знають, але сміються з тих, хто переходить, хто робить перші кроки. Я це теж бачив, зустрічав, ну це погані люди. Це погані люди, не розуміють цієї поведінки, ось, і засуджую її. Не треба, навпаки, треба підтримувати ось у цьому напрямку. Крім того, знаєте, навіть, як це звучить, що найгіршому учневі треба, ні, найкращому учневі треба хоча б найгірший вчитель. Тобто, ну, бажано мати якесь навчання. Тобто, знайти собі сьогодні безліч курсів, безліч розмовних клубів, які можна долучитися і покращити свою українську, ну, зробити невеличкий крок. Ну, а що? Англійську як вивчають? Ну, так і з українською. Це нова мова, тим паче вона не є чужою, зазвичай, українцям. Ви її чули з дитинства, там десь, може, в школі, по телебаченню у нас одно була українська. Ну, от. Ми в своїй роботі в Воксі дуже працюємо багато з російськими фейками, і зараз дуже поширена теза, на жаль, про те, що у нас є репресії за мовним принципом. Ну, зрозуміло, що це наратив, який поширює Росія, мовляв, тут дискримінують російськомовних. Особисто я, коли мені десь таке вживу чую, я розповідаю про те, як мене ще в 2013 році не хотіли брати на роботу, тому що я не говорю російською в побуті. І на вашу думку, як відповідати людям, які всерйоз говорять про те, що в нас є мовні репресії? Мовні репресії, слухайте, ну, дивіться, у мене тут наступна думка. От я щойно прийшов, та й буквально перше питання, кажу, ну, треба штрафувати. Та? Чого в нас це не відбувається? На мою думку, це максимально демократично. Чому? Тому що ми водночас захищаємо законне право людини отримувати послуги українською мовою, тобто державною мовою, це в нас написано в Конституції, ми захищаємо право людей на отримання послуг. Тобто це і є захист прав. Правда? Тобто чого репресії, це коли ми нічого з цим не робимо. Репресії, це будуть репресії над українською мовою. Ось, а якщо у нас є Конституція, і ти хочеш тут жити, почитай Конституцію, ну, приймаєш або не приймаєш, ну, це вже таке діло. Це демократично, це приклад всіх європейських країн. Тобто державну мову треба захищати на законному рівні. І це є частина демократії, тому що це фундаментальне право людини послуговуватись державною, ну, своєю рідною мовою в країні. Ну, і це є захист цього права. Хіба це не про демократію? Ну, я так собі думаю. В попередньому питанні ви сказали про те, що ви приїхали в Київ і треба було вчити російську, тому що треба було зніматися в кіно. Чи була це вимога університету? Так. Ну, вимогою це безпосередньо ти не можеш назвати, але ну, мені 16 було, як я вступав, трошки раніше, і, знаєте, я виключно так творчістю жив, тобто ось ці всі ідеї, там, я навчався на акторському,
в факультеті. Ось. І ну, університет Карпенка-Карого, він такий доволі спрямований завжди був в бік російської сцени, в бік російського кіно, там за винятку, можливо, одного курсу, хоча ні. Та всі майже орієнтувалися туди і казали, ось там, ось так. Крім цього, тут було дуже багато російських грошей в нашому продакшені. Вони завжди робили спільні продукти, де завжди росіяни там грали головні ролі, ми якісь другорядні. Ось. І, відповідно, я пам'ятаю, як я прийшов на свій перший кастинг. Ось. Здається, я українською його проходив, але мене там режисер попросив на інший проєкт, і мене там вже затвердили там 5 знімальних днів. Я такий, господи, все, я зробив свою кар'єру. Це я на першому курсі, мені 16 років, я такий щасливий. І я пам'ятаю, мені телефонують потім, і вже там про дати домовились. Я відпросився в майстра, а взагалі ж першокурсників не дуже відпускали на зйомки в кіно зазвичай. А я все ж таки домовився. І мені, пам'ятаю, телефонують і питають, Андрій, а як у вас з русським? Я кажу, та ніяк, ну, типу, я не вмію. Ага, понятно. І все, і мене скинули з цього проєкту. Я такий, ого, це що, тут треба реально знати російську, щоб зніматися? Ну, і так під впливом просто всіх однокурсників, ну, та всі знімаються, ну, та як, там, ну, російська, ну, то російська. Якось не було тоді більш глибокого усвідомлення, що це. І, знаєте, у нас, насправді, я не хочу дорікати, там, що в університеті там на лекціях говорили російською, можливо, десь там і було, але я пам'ятаю прямо чітко, що лекції наші педагоги проводили українською, а все, що поза лекціями, ну, не все, але зазвичай це була російська. Ось. І це було неформальне спілкування, розумієте? Тобто це вже таке, ну, хочеш, залишайся, послухай. І ми в цьому, ну, і ти розумієш, що це щось прикольніше, мабуть. Тобто ми в житті з цими педагогами російською говоримо, отже, ну, її теж треба знати. І так, відповідно, і російська культура до мене приходила. Це все треба було перечитувати. Та про що взагалі йдеться? Ми перший курс грали Шукшина, другий курс ми грали Островського, третій курс, там, третій, четвертий ми грали цих, господі, там, Володіни, ось ці всі. Ну, тобто це все були, ну, тобто ми російську цю культуру фактично транслювали всі 4 роки, а це було, от я вступив в 15-му, закінчив у 19-му. Ми всі ці 4 роки грали, ну, постійно, щороку у нас щось було російське. Ой, там взагалі складна історія з цим університетом. Воно дуже нав'язувало, розумієте? Ну, дуже для мене було здивуванням. Я в Києві вчилася, в мене там лекції, семінари були українською. І я от буквально 2 роки дізналася від подруги, вона в Харкові вчилася, що в них були лекції і семінари російською. Для мене це було прям дуже здивуванням, що в державній установі, ну, можна говорити російською, більше того, в них там всі матеріали російською, терміни російською. Тобто для мене це було, як це? Це ж державна установа. Так. Звісно, от з цим була проблема. От. І, ну, так, було. Який найабсурдніший фейк про мову ви чули? Фейк, стереотип, міф? Найабсурдніший фейк про мову? Так, отже, ми зараз серйозно створюємо рейтинг російської маячні. Можна навіть рейтинг маячні, так. Ага, добре. Ми в Воксі до цього підготовлені. Слухайте, ну, я вам вірю. Добре, так, зараз намагаюся їх пригадати. Отже, так, сьогодні ми порушували фейк про село. Та наступний фейк, ну, один, можливо, з фундаментальних фейків, те, що українське – це діалект російської. Та, чи там, що там, це Ленін вигадав Україну, український, що це все. Ось. А ви зустрічали людей, які всерйоз вірять у це? Ну, зустрічав людей, які схильні, я прямо це чув у Львові. В закладі, за сусіднім столиком сиділа компанія і на серйозі розбирало питання, що українська по факту це діалект російської. Я не пам'ятаю точно, чи це було до повномасштабного, чи під час, скорше під час. Ні, така справа. Ну, тобто це діалект, вони там якісь аргументи наводили. А вони російською, звісно, так, говорили. Так, так, так. Та, мабуть, приїхали потусити щось у Львіві. Я просто пам'ятаю, я це чую, я не можу повірити, що взагалі, та я в такій бульбашці існую.
Ну, я в бульбашці просто, в мене ніхто так не думає, навіть близько. От, тобто, на серйозі розбирають, але є просто історичні факти, які підтверджують, що українська мова, саме як літературна, почала раніше формуватися взагалі за російську. І там про походження російської ще можна багато говорити, думати. Ось. І, ну, був насправді дуже непоганий, ну, такий складний історичний фейк про праслав'янську мову. Ось, про те, що українська, білоруська і російська пішли з однієї мови. Ось, і Юрій Шевельов якраз у своїх працях ось цей міф розвінчував, але він робив величезну роботу, так, щоб це довести, щоб це підтвердити, що у нас, ну, дуже багато відмінностей насправді, і це не є спільне джерело, і це не є спільна колиска, це маячня. Ми розвивалися окремо від них в ті часи. Просто, ну, надзвичайно сильний штучний вплив Росія зробила. От з приходом царизму, так, на ці землі, ну, вже почали просто все зближувати, наближувати, прибирати взагалі освіту в українців, забирати можливість мислити, аналізувати, так, і таким чином легше було керувати цим населенням. Ось. Але ми все одно вистояли. Ось. І, звісно, щоб розвінчувати такі міфи, то на це треба час. Ну, тобто українська діалект русского, то це потужний міф. Це ха-ха. Що ж, Андрію, дуже дякую вам за розмову. Це був подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про різні сфери нашого життя. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові випуски.